Рос. Ну. Кинь. Все. Ну, покажись хотя бы. Я не могу поднять вообще. Ого. Ну. Давай переїдемо. Спокойся. Давай переїдемо. Друзі, вітаю вас. Вітаю. Марадона, вітаю вас першою щучкою. Що ми хочемо сказати? Оп ти, в мене теж щось було. Ну, як завжди, риба не рання. Ого. Ти бачиш, як вона свічка. Так виплюнула вона. Виплюнула? А, схід. Ну, буває. Виплюнула, бачиш? А красиво, ти зняв? Да. Мабуть, якщо не твоя спина, то, мабуть, зняв. Отже, ми 2 дні, так що спостерігайте. До речі, спрацювали мандула? Так. Да. Помаранчево-чорно. Да. 14 грам. 18. 18. Якось так. Мілкий судачок. Не маленький. Я навіть не діяв. Натягнув шнур, а він висить. Зійшов на мілюк, на малюк. Мандулку. На мандулку, у мене на мансік 2,5 дюйма. А у мене на германі. На колір лох, вона ж какаха. Теж відбувалося тільки, що якісь ціло рухи. Да, по походу, да. Підход треба? Ні, навіть. А, море, так, да. Зараз. Тримай рибу. А, тримай. Так. Ось вам, друзі. Ну, дочекалися, дивіться, обідня. Щоб ви розуміли, зранку, ну, до 10-ї години покльовки відбувалися. І гарні покльовки, але ж риба не засікалася. Ось перший якийсь спочатку судачок, зараз. Сход. Ну. Все може. Да. Сход і за сходом. Ваш... Мандулочка спрацювала. Да. Білайн, так? Ні. Ні? Германія. А, Германія. О, бачите, я тільки... Тільки сказав, що буду ставити Германія, Марадона мене опередив. І все. От так от друзі поступають, щоб ви знали. А я спробую лижу. До речі, минулі рази на лижу відгукався судачок. Хороша була лижа. Да? Затрушна, да? Дуже добре. Я не давно вже зрозумів, що я там опиралася. Отже, намагаємося все, да. 2 сходи, до речі, да, вже в Марадоне. А використовуємо все, і силікон, і мандулку, мася, звісно, теж пробували. Ну, на масі були покльовки, але ж риба не засікалась. Оце покльовочка, бух! А може й судачок. Щось він таке, враження, що він підбагрений. Так, да, судачок підбагрений. Ні, щучка. А, зійшла. Та що ж таке? Але ж, дивіться. Ого. Мікрушечка спрацювала. Ну, гарна покльовка була така. Бум. Фух. Колеги цурпелять. Колька атаманець. Дивіться, раз і в подхватку залетіла. Гарна щучка. Півторашка. Хтось дибнув. Невеликого розміру, але... Судачок. Хто це у нас? Судачок. Так, судачок. Диви, малий, підростай. Не знаю, давайте подивимося. Знову без поклевки так підсіл. Та ні, не треба. Невеличка. Судачок. Судачок. Трохи краще. Так надо. Надо. Це вже щось схоже на щуку. Та ні, це судак. Це щука. Ні. Схоже на... А може і судак. А судак большой. Ні, щука. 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 Все. Вечірня!
І оцепилась. І оцепилась. Дивись, бо у нас там дирки. Фух, друзі. Перед цим був гарний судачок. Не зняв, тому що камеру вже сховав. Взагалі, щоб ви розуміли, вечір. Вечір. Ось вам, друзі, будь ласка. Щось зовсім невеличке, друзі. Швидше за все, щось мені підказує, що це дуже-дуже маленький судачок. Да, там, де риба, трошки незручно кидати, так і є, дивіться. Це або цього, або минулого року. Ну, хоча з такою кормовою базою, може бути і цього року. Ну, це можливо. Так, да, цьогорічний. Можливо, ні. Кути. Хороше дивіться. Непогане. Ну, ні, не треба. Зараз глянемо. Ви хочете, друзі, подивитися? Я теж. Судачишка. Бірж. Магратянський бірж. Ось такий судачок. Невеличкий, звісно, але ж судачок. Так, на сьогодні все. Дивіться, скільки нема води. Це пляж новий. Вже за пляжем там метрів 30, мабуть, вже нема води. Є ще глибини тут 9 метрів по руслу, де-не-де. Так, вже стрьомно переміщатися на човні місцями. Обережно треба, щоб не втулитися ніде двигуном. Да, таке було водосховище. Превратили його в калюжу. Все, зустрінемось з утра. Не кажу прощай, а до побачення. Для вас це одна мить таки. Добрий ранок. Невеличкий, так би мовити, отчет по вчорашньому. Дивіться, у нас чорнейше. Ксюха, сама мила собачка, все, бачите? От. Риба вчора трохи була прохана. Дуже багато покльовок, да, Радош? Да, покльовок дуже багато. Міцні покльовки такі. Відчуваємо, що це щука. Гарна щука, а не січеться. Чому так? Не знаю. Хоча хлопці полювали штук 6-7. Ввечері трохи ми догнали, так би мовити. Але. Судачок вже став відгукуватись. На більш-менш глибоких ділянках от, відгукується. І доволі таки непоганий судачок. Алекс приїхав до нас, то полював. Всього 2 штуки, але розміри 1,5-2 кіло. Така риба ще тут є. Ну, другий день, починаємо. Все, що буде, звісно, ви зараз побачите. Або це буде фіналочка. Все, поїхали ми. Аня, може щука? Зараз щука хороша. Mm. Не мотикайся. Ну, а ти сам сказав, що кислова. А ні, вона смотри как зашла. Непонятно, я такого не видел еще. Барда. Так удар был, слышишь? Прикол. Прикол. Так, спини. Щуки ключ за спину. Так. Ні, щось невеличке. А конюк? Може бути? Або. Ні, судачок. Ну. Навіть маленькі. Таких маляків тут, звісно. І теж якось. Ай, трошки. Травмуємо глаз. Ідемо, малий, рости. Без покльовки. Так. Підсів і все. Ну так, да, дивіться. Такі гвіздочки. Я їх навіть і знімати не буду. От такого, да, от такого добра тут дуже багато. От. Ну, мандулка, бачите, працює. І стоїть він там майже на чистому. Тобто, нічого там такого цікавого нема на дні.
хоча ближче трішки камінчики, а так. Це вже все судачок невеличкий. Я гляну, ну фокльовочки такої не тикнув. Хороша вже, ні? Ні. Нічого. Ось такий. Ой-ой-ой. Ай, молодець, молодець. Ой. Як це? Включає щось. Непонятно. Всім радон. Полювало воно таке якесь. Ого. Нема такого, ого, що бум. Ого. Ого. А що це таке? А що ж це там таке, ну? Судачок. Ну, такий судацяра для хамуха. Мандулка, друзі. Другий день мандулка в пріоритеті, щоб ви розуміли, Германія. Дивіться, красунчик який. А як ці перышки? Да. Тільки що звідти теж в мене був сход, і дивись. Добрав. Здавалося б, іначе і гачком її пробив. Щучка швидше за все, да? Вона маленька. Щоб ти мені мозги там посіли. Так. Закинеш. Дивіться. Щучка, да. Білайн спрацював, да? Будь ласка. Мінік Білайн. Дивіться, на гуся, да? Ну, пакетик. Надо, щоб ти подвинув. Зараз, хвилиночку. Да, вот зараз. Так, стой. Вот так вот, да. І тебе положу. Дивіться, який красунчик. Ні-ні-ні. Та він не в пащу, він накрив, але ж бив, дивіться, жаберно. А приманочка у нас... Я навіть вже не очікував, тільки і в ямі, в самій ямі, хочу сказати. Все, дивіться, жаберна кришечка, все ж він намагався атакувати, ну такий. Гусь? Кіла, да. Як гусь починається, да. А взагалі фішантер. Ну, така приманка є в риболовному магазині Джих. Це точно. Да, так що можна там дивитися все це діла. Продовжимо. Ти. Ого. Хоч би не ушло, блядь. Тихо. Хто там вона? Я можу подумати. Ого, смотри. Ух ти, от это, вот это мы, вот це ми заїхали. Ого. Я боюсь. Ой, фрикцион надо попускати. А почему тут сход? Да. Вот це риба, блядь. Вот що це було? Щука, да? Та не знаю. Судак, судак? Не знаю. Риба. Короче, все, я, наверное, вот это я, блядь, расстроился. Да, гарна риба також вийшла в мородошки. А тут ось під самий берег тільки кладеш. Півтора підмота. І щось відбувається, якісь поклювки теж. О, о, знову хороша риба? А що ж там таке? Цікаво, давай. Така поклювка сильна була. Угу. Тримай, тримай. Сподіваюсь, хоч цей раз буде все добре. А, ні, це за хвост, Ілля. А, понял? Зійшов. Так, да, це за хвост, ось ударив, він, понял? Ось два удара. Ага. Вон туди тягнеться. Ось туди кидає. Цікава рибка. Вона сховалась, тут її ніхто не ловить майже. Зараз перевіримо. У мене таке враження, що я там десь комусь навіть пустину прошу. Ого, смотри. Угу. У тебе може сильно підпущене, трішечки підтяни. Смотри, давай, ще. Давай. Вот это рибуля. Може, знов за хвоста? Клювка такая. Та ні, це тут. Он головой б'єте, що. Смотри. Давай. Давай, Федір, брось. Діла. Брось. Ну. Кинь, вийдеш. Кинь, все. Ну, покажись хотя бы. Я не могу поднять вообще. Ого. Ну. Ну. Я его не вижу вообще. Смотри. Судачок гарненький. І був такий. Да, і там був такий, дивіться, які гарні судачки тут зачекалися на нас. Так, приблизно зрозумів напрямок. Ось так, а ми його цілий день шукаємо. Ганяємо по тих самих місцях. Ось що, значить, треба
інколи міняти місце розташування. О, порвав. Це не таке крупненьке, ну. Дивіться, смугастик. Ближче після обіду прокидається і смугастик. Давно ми чекали. Де він взагалі дівся, я навіть і не знаю. Дивіться, такі гарнюні. А тут же ж їх як гною все завжди було. Пішла роздача, так? Ну, окунь трошки ближче, а ну, точно окунь? Ні, миленький судачок. Ну, поклюв. Знаю, може куньок, а може судачок. Ні, з покльовочки. Мандулку, ні, судачок. Дивіться, розшевелилась риба. Обід, друзі, дивіться, обід, розшевелилась рибка. О, окуняри, дивіться, які. Так що цікаво. Дивіться, кидаємо до берега, тут ну, метрів, може, 10. А глибина ми стоїмо, зараз скільки? 5,5-6, так. 6 метрів. Так, а там невеличка якась камінюка, і він звідтіля вилітає. І пофіг йому. Прийшов час його клювання. Цілий день жодного окуня, жодної окунячої покльовки. І вчора теж так, теж саме відбувало. Все. Теж тут, на цій же самій ділянці. Нема де йому ховатися. Пресують його, звісно, з усіх сторін. Ні, далі нема. От там саме, десь там приблизно 1.5 метра глибина. І саме там він харчується, ховається. Ні, треба щось мілкішу якусь приманочку. Не дуже він хоче мандулку. Ні, ось, да, наздогнав. Підкинув і тільки. Ух ти, дивись, сход. Нічого. Наступний, хто там у нас? Так, да, наладити в паличку, звісно, було б цікавіше його зараз половити. Ось, дип-дип. Ах ти, зараза. Ну давай, продовжуй. Ні, не хоче до лодки йти. Виділи собі там діляночку і пасеться. Зеленочка спрацювала, бачите? Червона спинка, перчик. Грайся. Красиво, ну да. Грайся. Ну а я що ділаю? Ти говориш грайся, я і граю. Сход? Хороший, це судак був, да. Так, друзі, на сьогодні все. Не знаю, яка буде наступна водойма, ще плануємо. В планах є деякі, не буду поки розкривати. От. Ну, ви все бачили, так гадаю, що все бачили. Як деякі питання виникають, пишіть в коментах, відповім. Підписуємося на канал, хто зайшов вперше. От. Що хочу підкреслити, нема сенсу прибиватись до одної якоїсь приманки. От першої в половині дня більш працювала мандула, а потім трішечки вона стихла. Почав працювати силікон, тому постійно треба щось вигадувати. От. Всім не хвоста, не луски. До нових зустрічей. Парадоша, маши. Папа. Да. Все, друзі, ми будемо тулити додому. Пока-пока.